Ось декілька видатних українців ХХ століття. А поки я розказую про них, подумай, кого ти ще знаєш, і напиши їх імена в коментарях. Одного Сергій Павлович Корольов 1906, одного 1966 РР, був українським радянським вченим у галузі ракетобудування та космонавтики. Один із засновників практичної космонавтики та першим головним конструктором ракетно-космічних систем у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини, Юрія Гагаріна, в космосі. Двох Людмила Андріївна Проценко, 19 квітня 1927 року, Київ, 7 вересня 2000 року, Київ, була українською історичкою, архівісткою та краєзнавцем. Трьох Степан Андрійович Бандера. Чотирьох Павло Романович Попович був першим українцем, який побував у космосі. Він здійснив свій політ 12 серпня 1962 року. Попович народився в містечку Узин на Київщині і став першим українцем, який здійснив космічний політ. П'ятьох Марина Виязовська, математик, розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали кілька століть, пакування куль у 8 вимірному просторі та, у співавторстві, в 24 вимірному. Вона знайшла вирішення пакування куль в евклідовому просторі. Шість Мотря Братійчук, астроном. Сімох Нана Володимирівна Войтенко. Вона є українською нейробіологинею, електрофізіологинею та дослідницею болю. Нана має ступінь доктора біологічних наук і є професоркою. Вона завідує відділом сенсорної сигналізації в Інституті фізіології імені О.О. Богомольця НАН України. Вісьмох Ольга Броварець, наймолодший доктор наук в Україні, Ольга здобула цей ступінь в 29 років. Її відкриття дає надію на цілковите одужання від раку та багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації. Дев'ятьох Леонід Костянтинович Каденюк став першим і єдиним космонавтом Незалежної України. Його польот відбувся на борту шатла STS-87 у 1997 році. Каденюк провів у космосі 15 діб, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду. Ці видатні особистості зробили значний внесок у світову науку та відкрили нові можливості для медицини, математики та інших галузей. Сергій Павлович Корольов народився 30 грудня 1906 року в Житомирі, Волинська губернія, Українська Союз Радянських Соціалістичних Республік, помер 14 січня 1966 року в Москві, був українським радянським вченим у галузі ракетобудування та космонавтики. Він є одним із засновників практичної космонавтики та першим головним конструктором ракетно-космічних систем у Союз Радянських Соціалістичних Республік. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини Юрія Гагаріна в космосі. Життєпис. Ранні роки. Сергій Корольов народився 30 грудня 1906 року, за старим стилем, 12 січня 1907 року, в Житомирі, який тоді був частиною Волинської губернії Російської імперії. Освіта. Він навчався в Одесі, а потім в Київському політехнічному інституті. Кар'єра. Сергій Корольов став одним із засновників практичної космонавтики. Під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі, а також здійснено перший політ людини, Юрія Гагаріна, в космосі. Смерть. Сергій Корольов помер 14 січня 1966 року в Москві. Вшанування пам'яті. Його визнали батьком космонавтики, завдяки його діяльності вдалося відправити першу людину у космос. Детальніше про життя Сергія Павловича Корольова можна знайти в Вікіпедії, а також на сайті КПІ ім. Ігоря Сікорського. Людмила Андріївна Проценко, 19 квітня 1927 року, Київ, 7 вересня 2000 року, Київ, була українською історичкою, архівісткою та краєзнавцем.
Освіта. Людмила Проценко закінчила історико-архівне відділення історико-філософського факультету Київського університету у 1951 році. Пізніше, у 1954 році, вона вступила до Київської консерваторії, де вивчала вокал під керівництвом Марії Донець-Тесир. Наукова діяльність. Людмила Проценко працювала в Центральному державному історичному архіві Українська Радянська Соціалістична Республіка та Центральному державному архіві музеї літератури і мистецтва Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона зробила значний внесок у комплектування архівних фондів, зокрема матеріалами подвижників української культури, релігійних та репресованих діячів. Некрополістика. Людмила Проценко стояла біля витоків нового дослідницького напряму історичної науки – некрополістики. Вона вивчала історичний некрополь Києва та створила унікальну картотеку персоналій, похованих на київських теренах від доби Київської Русі до 1986 року. Громадська діяльність. Людмила Проценко була активісткою Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Вона очолювала секцію «Некрополі України» при Головній Раді. Створила понад 80 наукових праць з історії та методики архівної справи. Упорядник збірників архівних документів, картосхеми пам'ятки Києва, знищені у ХХ-столітті. Стояла біля витоків нового дослідницького напряму історичної науки – некрополістики. Більше 3 десятиліть присвятила вивченню історичного некрополя Києва, створила унікальну картотеку персоналій, похованих на київських теренах від доби Київської Русі до 1986 року, близько 80 тисяч імен. Автор численних статей у науковій та популярній періодиці «Путівників-довідників Київський некрополь» 1993, присвячений похованням письменників у Києві та Лук'янівське цивільне кладовище, у співавторстві з Ю. Костенком, 1998, друге видання, 2001, монографії «Історія Київського некрополя», 1995. У 2002 році посмертно був опублікований укладений нею путівник некрополями на ближніх і дальніх печерах Києво-Печерської лаври і до небес рукою подать. Упорядкувала описи актових книг Кременецького земського суду, 1959-1965, випуски 1, 3, Генеральний опис Лівобережної України 1765-1769 РР, Показчик населених пунктів 1970, Збірник документів Гайдамацький рух на Україні 1970, Книгу Андрій Проценко. Життєпис. Спогади 1990, у співавторстві. Підготувала документальні фільми «Київський некрополь», «Митрополит Липківський», «Михайло Донець». Ініціатор створення у 1994 році на території історичного Лук'янівського цивільного кладовища в Києві Державного історико-меморіального Лук'янівського заповідника. Вважається фундатором цього закладу. Померла 7 вересня 2000 року в Києві. Похована, за заповітом, на Лук'янівському цивільному кладовищі поряд зі своїм дідом, Кузьмою Демидовим, ділянка 30, ряд 9, місце 8-2. Людмила Проценко залишила слід в історії архівістики та дослідженні некрополів. Степан Андрійович Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів, Калузький повіт, на території Королівства Галичини і Володимирії, що входило в склад Австро-Угорської монархії, тепер Івано-Франківська область, Україна. Він був українським політичним діячем, революціонером, одним із радикальних і чільних ідеологів українського націоналістичного руху 20 століття, і мучеником, який страждав за свій народ, плекаючи його священну славу і волю. Степан Андрійович Бандера очолив національно-визвольну організацію українських націоналістів на західноукраїнських землях у критичний час боротьби з окупацією у 1930-х роках. Він проголосив відродження Української самостійної соборної держави, за що зразу же зазнав німецького гніву. Він продовжив боротьбу з німецькою окупацією, потрапив у німецьке ув'язнення, опинувся в еміграції, звідки далі організовував роботу з метою підтримки руху опору та протистояння вже радянській владі. Він жив за Україну і вмер за Україну,
і Україна жива і свята. А значить, справа Степана Андрійовича виявилась більш живучою, ніж починання Гітлера чи Леніна. Степан Андрійович Бандера є національним героєм України та одним із великих українців ХХ століття. Його внесок у боротьбу за незалежність України залишається значущим і визнаним. Акт відновлення української держави, проголошення 30 червня 1941 року українськими національними зборами з ініціативи організації українських націоналістів революційної під проводом Степана Бандери, декларації про відновлення української держави, подія великого значення в історії українського народу і в історії українського націоналістичного руху новітнього часу. Актом 30 червня 1941 року український народ заманіфестував перед цілим світом і перед історією, що він бажає сам керувати своїм життям і що він готов боронити своє право на вільне життя у своїй власній, самостійній державі перед імперіалістичними зазіханнями кожного ворога і за кожних умов. Проголошення відновлення української державності актом 30 червня 1941 року мало історичне значення. По-перше, це змусило нацистів ще на початку окупації частково виявити свої справжні колонізаційні плани щодо окупованих земель на Сході, що розвіяло у значної частини українських політиків ілюзії про визвольну місію гітлерівських армій. По-друге, проголошення, а потім відважне відстоювання Незалежницької декларації дало ООН б морально-політичну перевагу для того, аби очолити національний рух опору. Актом 30 червня ще на початку війни було задекларовано бажання активної частини українського народу перетворити свою батьківщину на суб'єкт міжнародної політики, а не лише на мовчазне поле бою чужих армій. Павло Романович Попович народився 5 жовтня 1930 року в селищі Узин на Білоцерківщині, тепер місто. Після Другої світової війни продовжив навчання у школі 1, працюючи кочегаром на заводі. Після школи вступив до ремісничого училища в Білій Церкві, вивчився на столяра. У 1947 році він вступив до Магнітогорського індустріального технікуму, Челябінська область, який закінчив у 1951 році. Паралельно займався у місцевому аероклубі. У 1954 році він закінчив Качинське військове авіаційне училище льотчиків, Мічурінськ, Тамбовської області. Після закінчення училища служив у частинах ВПС Червоного прапора. Він став членом Комуністична партія Радянського Союзу з 1957 року. У 1968 році він закінчив Військово-повітряну інженерну академію імені Жуковського, Москва. У 1960 році його зарахували до загону радянських космонавтів, група ВПС-1, де він був секретарем партійної організації загону космонавтів. Перший політ Павла Поповича відбувся з 12 серпня по 15 серпня 1962 року на космічному кораблі «Восток-4». Це був перший у світі груповий політ двох пілотованих кораблів спільно з Андріяном Ніколаєвим, який пілотував космічний корабель «Восток-3». Під час цього польоту були проведені перші експерименти з радіозв'язку між екіпажами двох кораблів в космосі, взаємне фотографування та виконана широка програма науково-технічних і медико-біологічних експериментів. Попович також проводив орієнтацію корабля в просторі за допомогою системи ручного управління. Під час цього польоту 12 серпня 1962 року Павло Попович виконав пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», яка стала першою піснею, виконаною в космосі. За успішне здійснення цього першого групового космічного польоту він отримав звання Героя Союз Радянських Соціалістичних Республік. Марина Сергіївна В'язовська народилася 2 грудня 1984 року в Києві, Українська РСР. Вона є видатною українською математичкою та вченою. До її досягнень належить отримання медалі Філдса, найпрестижнішої світової відзнаки з математики, за елегантне розв'язання частини 18 її проблеми Гільберта, яка стосується задачі пропакування куль у 8 вимірному просторі. Життєпис. Марина народилася в Києві в родині інженерів. Вже з дитинства вона захоплювалася науковою фантастикою та математикою.
На Київському природничо-науковому ліцеї 145 вивчала математику під керівництвом Андрія Князюка. Здобула призові місця на міжнародній студентській олімпіаді з математики. Навчалася на механіко-математичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де здобула бакалаверський та ступінь спеціаліста. У 2006-2009 роках навчалася в аспірантурі механіко-математичного факультету КНУ імені Тараса Шевченка. Захистила кандидатську дисертацію в Інституті математики НАН України. У 2013 році отримала докторський ступінь природничих наук. Математична кар'єра. Марина вирішила задачу пропакування кулю 8 в вимірному просторі, що принесло їй медаль Філдса. Вона є другою жінкою в історії, яка отримала цю престижну відзнаку. Її внесок у математику визнаний на міжнародному рівні. Марина Виязовська – приклад відомої української жінки, яка внесла значний внесок у науку та математику. Леонід Костянтинович Каденюк народився 28 січня 1951 року у невеликому селі Клішківці, що знаходиться на Буковині. Його батьки були вчителями, але він обрав іншу дорогу і вирішив стати військовим. Після закінчення середньої школи у 1967 році він вступив до Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків. Після закінчення училища Леонід продовжив розвиватись у сфері авіації та здійснив політ на понад 50 типах та моделях літаків різного призначення. У 1971 році Каденюк пройшов величезний конкурсний відбір та потрапив до загону радянських космонавтів-випробувачів. Він був серед 9 щасливчиків багаторазової космічної системи «Буран». Протягом 2 місяців українець брав участь у відпрацьовуванні зниження та заходження на посадку космічного корабля «Буран». У 1977-1979 роках Леонід Каденюк пройшов підготовку і отримав кваліфікацію космонавта-випробувача. Він вивчив космічні кораблі «Союз», «Союз-ТМ», «Буран», орбітальну станцію «Салют», частково орбітальний комплекс «Мир» і американський космічний корабель багаторазового використання Space Shuttle. У червні 1995 року Леоніда Каденюка відібрали у групу астронавтів Національного космічного агентства України. Тодішній президент України Леонід Кучма особисто говорив з чинним американським президентом Білом Клінтоном, домовляючись за політ українця. Леонід Каденюк пройшов підготовку до польоту у відкритий космос, вивчивши різні аспекти космічних місій. 19 листопада 1997 року Леонід Каденюк здійснив свій перший космічний політ на борту шеттла «Коламбія» під час місії STS-87. Мотря Васильівна Братійчук народилася 8 вересня 1927 року в сільській родині Марії та Василя Братійчуків у селі Верба, яке тоді належало до Дубенського повіту Волинського воєводства Польщі, тепер Дубенський район Рівненської області. Після закінчення середньої школи 1 в місті Дубно, Мотря вступила на фізичний факультет Київського державного університету імені Т.Г. Шевченка, де навчалася з 1947 по 1952 рік. Після закінчення навчання вступила до аспірантури за спеціальністю астрофізика. Здобувши вищу освіту у 1952 році, працювала вчителем у середній школі 97 метрів Києва та готувала дитячі програми на Київському радіо з астрономічних тем. У 1956 році Мотря закінчила аспірантуру Київського державного університету і переїхала до Ужгорода, де почала працювати викладачем в Ужгородському університеті. Вона з великим ентузіазмом організувала та проводила оптичні спостереження нових космічних тіл, штучних супутників Землі. Уже 6 жовтня 1957 року в Ужгороді було вперше помічено сліди супутника на карті зоряного неба. Наукова тематика праць Мотрі Братійчук стосується аналізу комплексних спостережень штучних супутників Землі, прогнозування змін їхнього руху під впливом природних факторів і виявлення таких факторів, розпізнавання космічних об'єктів, дослідження змін їхніх оптичних характеристик. Також вона досліджувала вплив атмосфери на проходження світлового та радіовипромінювання від супутника до спостерігача.
Мотря Василівна стала засновницею лабораторії космічних досліджень при Ужгородському університеті. Її внесок у розвиток астрономії та космічних досліджень залишив помітний слід, а її праця в Ужгороді допомогла відкрити нові горизонти для наукових досліджень. Нана Володимирівна Войтенко народилася 6 січня 1968 року у місті Баку, Азербайджанська РСР, тепер Азербайджан. З 2008 заступник завідувача кафедри молекулярної фізіології і біофізики фізико-технічного навчально-наукового центру НАН України, колишнє Київське відділення МФТІ, а з 2018 – Київського академічного університету. Нана Войтенко – засновник та віце-президент Українського товариства нейронаук, президент Українського відділення Американського товариства нейронаук. З 2011 року член експертної ради з питань проведення експертизи дисертаційних робіт МОН України з біологічних наук. 2012 та 2014 року вигравала гранти президента України для докторів наук. У 2019-му виграла проєкт програми Horizon 2020 на Ротвін, запровадження загальноєвропейського досвіду для відновлення Центру нейронаук світового рівня у Києві. Її проєкт має на меті відновлення репутації Інституту фізіології ІМО Богомольця НАН України як провідного міжнародного центру передових технологій в галузі клітинної та молекулярної нейрофізіології. Проєкт спрямований на підвищення якості наукових досліджень та інноваційного потенціалу в області нейронаук в Україні, а також на зміцнення наукового співробітництва між партнерами проєкту. Серед партнерів – університети і інституції Швеції, Португалії, Німеччини, Австрії і Великої Британії. Наукова діяльність. Нана Войтенко вивчає периферичні та центральні механізми виникнення і поширення болю. Вивчає роль низькопорогових кальцієвих каналів і ампаглутаматних рецепторів у передачі больового сигналу в спинному мозку. Також є спеціалістом з внутрішньоклітинної кальцієвої сигналізації. Вивчає внутрішньоклітинні механізми гомеостазу кальцію, що відповідають за порушення передачі ноцицептивного сигналу, нейропатичні ускладнення при цукровому діабеті. В лабораторії Войтенко досліджують патологічні зміни нервової системи за умов експериментального цукрового діабету, особливу увагу звертаючи на молекулярні та клітинні механізми пошкодження нервових клітин. З 1999 року ці дослідження підтримувалися грантами американського фонду CRDF. Індекс Гірша-Войтенко за базою даних Scopus станом на листопад 2021 року дорівнює 21. 63 публікації були процитовані понад 750 разів у 1994-2021 роках. У своїй науковій діяльності Нана Войтенко вивчає механізми виникнення та поширення болю в центральній та периферійній нервових системах. Вона спільно з колегами розробила експериментальне лікування, яке діє лише на клітини, що провокують больовий синдром. Нана Войтенко також активно працює над популяризацією науки та є засновницею та віце-президенткою Українського товариства нейронаук. Вона також є президенткою Українського відділення Американського товариства нейронаук 33. Її внесок у розвиток науки та дослідження болю є значущим і визнаним. Ольга Олександрівна Броварець, 10 жовтня 1986 року, 14 липня 2022 року, українська дослідниця в галузі біофізики, доктор фізико-математичних наук, 2016, лауреатка премії Scopus Awards Ukraine 2016 року в номінації «Найкращий колектив вчених», який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій, разом з Дмитром Говоруном. Премії «Лідер науки України 2016». Вона також отримала премію президента України для молодих вчених 2010 та була стипендіаткою іменної стипендії Верховної Ради України для найталановитіших молодих учених. Ольга Броварець народилася у місті Ніжині Чернігівської області. Її батьки – викладачі, обоє з відзнакою закінчили Українську сільськогосподарську академію. Після закінчення фізико-математичного напрямку в Ніжинському ліцеї при Ніжинському державному педагогічному університеті золотою медаллю, Ольга продовжила навчання на фізичному факультеті Київського національного університету.
вона виконала бакалаврську роботу в Інституті Амосова, де моделювала роботу серця. Після аспірантури в Інституті молекулярної біології і генетики НАН-України Ольга захистила кандидатську дисертацію на тему «Фізико-хімічна природа спонтанних та індукованих мутагенами транзиції і трансверсій». Вона також успішно захистила докторську дисертацію «Мікроструктурні механізми виникнення спонтанних точкових мутацій» і стала наймолодшим доктором фізико-математичних наук в Україні у віці 29 років 12. Ольга Броварець є авторкою понад 80 наукових праць, опублікованих переважно у провідних міжнародних виданнях. Її наукометричні показники включають індекс гірша 33 у Scopus, 2279 цитувань, 67 документів, та також 33 у Google Scholar, 2700 цитувань, станом на 2022 рік.